Всім привіт! Ви на каналі Принцеса Злата. І сьогодні ми зробимо ось таке сердечко із резиночок. Нам потрібна рогатка, крючок та резиночки. В мене будуть рожевого кольору. Спочатку одягаємо на праворуч та прокручуємо 3 рази. Потім беремо 2 резиночки та одягаємо на рогатку. Та знімаєш, так? Та знімаємо. Ту резиночку, яку ти першу одягла праворуч. Потім беремо ще 2 резиночки та знімаємо нижні резиночки. Крючок рожевий, резиночки рожеві, наче зливається. Ні, рогатка рожева. Ой, вибачаюсь, рогатка рожева. Так. Ось так. Потім беремо ще. Ти одягаєш весь час по 2 резиночки? Ні, я вам покажу, що потрібно робити. Перший раз ми одягаємо 1, а далі проплітаємо по 2 резиночки. Це ти плетеш уже 4-й раз, так? Так, це останній. Та потім перекидуємо на праворуч рогатку. Потім беремо наш початок, наші 3 резиночки, та накидуємо їх на ліворуч, так? Ліворуч, так. Трішки заплутано. Тепер беремо 2 резиночки та знімаємо наші 3 резиночки. Стоп, скажи, будь ласка, 3 резиночки ти зняла, це той кінчик, так? Так, і одягнемо його на ліву рогатку, так, на ліву сторону, і тепер ти з ним працюєш, так? Так. Беремо ще 2 резиночки, знімаємо нижні. Не всі ось ці ми залишаємо. Далі третій. Скільки рядів повинно бути? 5. Ось так. Трішки його вниз поправляємо. Потім 4-й. Та 5-й. Потім перекидуємо на лівий, на ліву рогатку. Так. Ось так у вас повинно виглядати. Тепер нам потрібно знайти ось цю серединку, 3 резиночки, та продіти в неї. А потім ми одягаємо на правий стовбик нашої рогатки. Ось таким чином. Угу. Потім беремо 2 резиночки та наші 3 резиночки ми скидуємо на них. Цю серединку, так? Так. Потім беремо ще 2 резиночки. Ось вони. Та скидуємо усі резиночки з наших з нашої рогатки. А, і ті самі нижні також, так? Так. Ось так. Мені краще пальцями їх. Потім беремо 1 резиночку. Таким чином. Покажи, будь ласка, що в тебе вийшло, бо ти дуже швидко робиш, щоб це було зрозуміло. Ага. Потім беремо 1 резиночку. Беремо наші нижні резиночки та скидуємо їх на нашу 1 резиночку. Потім беремо її на крючечок. Ой, яке гарне сердечко вже вийшло. Подивіться та тільки. Та потім продіваємо друга. Та треба ось таке затягти, гарне. Так? Так. І ось такі гарні сердечка. Таке гарне сердечко у нас вийшло. Зарінка, тобі подобається? Подобається? Покажи. Вау! Я робила рожеві сердечка, а ви можете зробити їх різного кольору. Червоного, синього, зеленого, жовтого. Як вам
сподобається. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик. Всім па-па!